Навчальний рік підходить до кінця, і виникає непросте питання. Ким стати? Який навчальний заклад вибрати? Вінницький фаховий коледж мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича запрошує випускників 9-11 класів до вступу на театральний відділ. Цікаво, а чому ж мене будуть вчити? Майстерності актора, сценічній мові. А це уже віки. Ніхто уже й не зна в туманностях душі. Гриму, сценічній пластиці, танцю, постановці голосу і багатьом іншим дисциплінам. Заняття з фахових дисциплін проводять висококваліфіковані викладачі. Народний артист України Прус Валерій Валентинович. Народна артистка України Баріл Клавдія Федорівна. Заслужена артистка України Мамикіна Людмила Михайлівна. Заслужений діяч мистецтв України Сніжко Тетяна Миколаївна. Кращі студенти театрального відділу під час навчання грають у репертуарних виставах Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського. Особливістю навчання на театральному відділі є те, що багато занять проходить індивідуально, що надає можливість максимально розкрити талант кожного студента. Заняття зі студентами проводяться як в коледжі, так і в театрі. А безкоштовний перегляд театральних вистав дає змогу студентам спостерігати за професійною грою акторів. Ми пишаємося нашими випускниками, які отримали звання заслужених артистів України. Це Андрусишина Жанна, Какаркін Максим, Селезньова Катерина, Посніков Тарас, Шолом Наталя. Чим же приваблює професія артиста? По-перше, ви маєте змогу прожити не одне життя, а десятки різних. По-друге, професія артиста дає розуміння багатьох професій. По-третє, у вас з'явиться можливість побачити культуру, побут інших країн, в які театр від'їжджає на гастролі. Адміністрацією коледжу створені для всіх студентів сприятливі умови для навчального процесу, творчості і для комфортного проживання. На вас очікує власний упорядкований гуртожиток, який розташований поруч з головним навчальним корпусом і в якому працює медичний пункт. Є сучасна, затишна і простора їдальня з різноманітним меню. Велика красива зала, у якій проводяться творчі концерти студентів і викладачів коледжу. Бібліотека з необхідними підручниками, нотами і художньою літературою. Після закінчення коледжу ви можете працювати артистами в театрах України і зарубіжжя, дикторами на телебаченні, керівником театрального колективу. А отриманий атестат за період навчання дасть вам змогу поступити до будь-якого вищого навчального закладу. Для абітурієнтів на театральному відділі організована робота по наданню безкоштовних консультацій кожної останньої суботи місяця, які проводяться починаючи з лютого. Якщо акторська майстерність – це те, чому ви хочете присвятити своє життя, то ж дерзайте! Студентський квиток очікує на вас! Наша адреса – місто Вінниця, вулиця Симона Петлюри, 40. Чекаємо на вас!